Правлячий архієрей Коломийської єпархії Юліан Гатала в переддень професійного свята зустрівся з журналістами, подякував за співпрацю та вручив відзнаки очільника Православної церкви України Блаженнішого Єпіфанія редакторам телеканалу НТК та газети «Вільний голос». Отримали подяки й священнослужителі єпархії. Детальніше у сюжеті. До Дня журналіста – нагороди від керівництва Православної церкви України. Представники засобів масової інформації та священнослужителі, які висвітлюють діяльність Коломийської єпархії, з нагоди професійного свята отримали відзнаки від митрополита Київської всієї України Епіфанія за заслуги перед помісною Православною церквою. Тут зібралися священнослужителі, які працюють якраз в просторі інформаційному, які висвітлюють новини церкви. І сьогодні ми розуміємо, що це дуже важливо для нашого суспільства. Є люди, які працюють в нашому інформаційному відділі, які працюють над газетою, яку випускає наша єпархія. Це Коломийський вісник, такий бренд, так, який ми сьогодні продовжуємо видавати. Звичайно, він трошки поміняв ту специфіку, яку він насправді мав. Він абсолютно висвітлює релігійне, церковне і культурне життя, тобто жодної політики. Ось, але якщо будемо говорити сьогодні про інформаційне поле, то ми розуміємо, що таке слово пропаганда, яке насправді здається таким, можливо, недобрим. Сьогодні воно має як і медаль, чи як палка два кінці, так? Тобто пропаганда, яка зводиться до чогось злого і поганого, то звичайно недобре. А ця пропаганда, яку повинні нести ми, як світло, як добро, як любов, як проповідь Христову, то це, звичайно, благо для нас, в першу чергу, для спасіння людей і для нашого майбутнього. Насамперед, я хочу щиро подякувати єпархії і особисто владиці за таке високе поцінування нашої журналістської праці. Тому що слово – це дуже важливо. Вони несуть Боже слово, а ми несемо у світ слово правди. І велико, коли це цінують, шанують. І журналістам взагалі дуже рідко дякую. Ті, хто вибрав фах журналіста, це своєрідні люди, це особливі люди. Це люди, які мають розуміти, яку цінність має слово правди, яке ми несемо тепер у такий непростий час, який переживає Україна. Це важливо, що священнослужителі, оскільки час змінюється, технології йдуть вперед, не може церква стояти осторонь інформаційних процесів, потрібно використовувати всі сучасні наявні засоби для того, щоб іти і проповідувати Слово Боже, доносити правду до людей. Тому це дуже важливо, священнослужителі повинні це використовувати. Сьогодні є дуже багато інформації, яка подається всіх мас-медіа. І в інтернет-ресурсах, і на телебаченні. Серед тої інформації людина може почерпнути багато чого цікавого, ну і не дуже. Щоб зацікавити людину, використовуються різні мас-медіа, якісь такі хитрості. Але найперше треба для людини, яка хоче читає газети і слухає якісь інформаційні телеканали, що вона може почерпнути для користі для себе. Це найперше для своєї душі, що їй буде не шкодити, і для свого саморозвитку. Таку відзнаку отримала й головна редакторка телеканалу НТК Тамара Приходько. Уже 5 років в ефірі нашого каналу виходить програма «Бесіди про головне» за участю владики Юліана Гатали. Тут глядачі отримують відповіді на найбільш актуальні і цікаві питання сучасного суспільства. Ведеться діалог про релігійне життя нашої громади. Звичайно, не очікувала подяки від очільника Православної церкви. Для мене це такий особливий день, але я завжди кажу, що це є нагорода для всього телеканалу НТК, тому що програма, яку ми робимо з владикою Юліаном, робиться ж не тільки мною і ним. Ціла технічна служба працює, хлопці наші, оператори, монтажники, звукорежисери. Тобто це є наша спільна нагорода, і я щиро дякую владиці Юліану за те, що він і очільник Православної церкви поцінували нашу працю. Ми будемо працювати і далі. Сподіваюся, що ця програма була, є і залишатиметься цікавою для наших глядачів.
Також з нагоди Дня журналіста священнослужителі, які висвітлюють діяльність Коломийської єпархії Православної церкви України, які підносять роль церкви у житті суспільства і держави та поширюють християнські цінності у інформаційному просторі, отримали подяки від телеканалу НТК. Ми відзначили священників, які допомагають нам пропагувати цю програму в інтернеті. Адже кожен випуск «10 про головне» викладають в YouTube. І щоб зацікавити, то священники на своїх парафіях про це розповідають, що є така програма, що вона також є в інтернеті, якщо немає можливості подивитися, власне, її в ефірі. І оголосили такий конкурс, яка парафія буде найактивнішою, так буде найбільше переглядів, найбільше поширень. І, власне, ми за це подякували, тому що це і додаткова увага і до програми, і, звичайно, до творчості телеканалу НТК. Це спільна праця колективу телерадіокомпанії НТК та духовенства, які щиро працюють, щоб наші глядачі і слухачі отримували цікаву і важливу інформацію, цінували кожен момент життя і знали, що ми працюємо для вас, і наша праця недаремна.